Безкоштовний медичний огляд для дітей загиблих героїв. Такий захід у Дніпропетровській обласній дитячій клінічній лікарні провели вперше. Оглядали родичів загиблих з усієї області. У разі необхідності дітям надаватимуть стаціонарне лікування. Скільки людей прийшло та до яких фахівців зверталися, бачила Наталія Кузьміченко. Для Олени з 5-річним сином Марком це плановий огляд. Приїхали з Вільногірська. Скарг не мають та регулярно перевіряють здоров'я. Проходимо в поліклініці обласній ортопеда, ендокринолога та окуліста. Офтальмолог більш тут обширніше може дещо тут розказати, подивитися. Наприклад, в нашому місті такого немає. На огляд до лікарні прийшла і родина Колотвіна. Їхній чоловік та батько Олександр після Майдану пішов добровольцем в АТО. Загинув у 2014 році. Його син Макс тепер має проблеми із серцем. З цим і приїхали на медогляд. Записались на прийом до кардіолога, УЗІ шиї, УЗІ серця. Діти загиблих – це, мені кажеться, в першу чергу. Їх треба приділяти їм увагу. І навіть огляд у лікаря – це велика увага і подяка від нашої родини. Учасники акції вдячні лікарні за можливість перевірити здоров'я дітей. Ми ретельно до того готувалися, готували наших фахівців. Сьогодні діток будуть обстежувати лікарі, офтальмологи, неврологи, дитячі хірурги, ортопеди-травматологи, лор-лікарі. 10 дітей сьогодні пройдуть у нас обстеження. На обстеження приїхали діти з усієї області. Лікарі також оглядали й дорослих. Для родин загиблих, наприклад, дорослих, що у трьох мам виявили на ранній стадії рак щитовидки. І от їх зараз вилікували. Це дуже важливо, проходить медобстеження вовремя. І для дітей теж, тому що діти теж, на жаль, хворіють. В лікарні кажуть, в разі виявлення захворювань нададуть стаціонарне лікування. Наталія Кузьміченко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.